17 година, в ефірі «День за днем» у студії Анна Колівошкова. Вітаю вас. Школярі Кіровоградщини відпрацьовуватимуть вимушені канікули. Як саме навчальні заклади визначатимуть самостійно? Про це повідомила заступниця начальника управління освіти Лідія Шатна. Нагадаємо, через складні погодні умови та ГРВІ наприкінці лютого та на початку березня в навчальних закладах області призупинили навчання. Сьогодні всі школи працюють, пропущені заняття учні відпрацьовуватимуть по-різному. Одні робитимуть це за рахунок канікул, інші – шляхом ущільнення шкільного матеріалу. По суботах відпрацьовувати уроки діти не будуть. За рахунок ущільнення, самостійного вивчення, також дистанційної форми навчання. Поки що граничні норми канікул у нас ще ні на одній території не перевищено, тому ці дні, які не навчалися, вони можуть бути відпрацьовані під час канікул. У Кропивницькому завершили реєстрацію випускників для проходження зовнішнього незалежного оцінювання якості освіти. Усі 27 шкіл з випускними класами сформували і відправили пакети необхідних документів. Четвертий рік поспіль реєстрацією випускників займаються навчальні заклади. Цьогоріч, як оцінки за державну підсумкову атестацію, будуть зараховуватися результати ЗНО з трьох предметів. Це українська мова і література, математика або історія України і третій на вибір учня. Чи були труднощі при реєстрації, у випускників питали. Ольга Склярук. Шоста Кропивницька школа. У кабінеті інформатики на сайті Одеського регіонального центру реєструється 11-й А-клас. Процес нескладний, розповідає випускниця Влада. Ми заповнюємо всі документи в школі, тому всі потрібні документи, такі як ксерокопії паспорта та наші фотокартки, ми принесли зразу. На уроці інформатики ми заповнили всі необхідні документи на сайті. Інтерфейс сайту простий, тому реєструватися було дуже легко. В оформленні документів учням допомагає відповідальна за реєстрацію випускників Халевтина Залевська. Їх у школі 44. Прийшов час саме на те, що діти не знають поштових індексів і діти не знають району, до якого відноситься територіальне місце, де вони мешкають. Саме в цьому була складність, і ми звертались до сучасних сервісів і до Google карти. Відповідно, таким чином ми змогли знайти відповідь на питання, який це район і поштовий індекс. Кожен учень кілька разів перевіряв внесені персональні дані. Іван реєструється вдруге. Першого разу не вніс один із предметів державної підсумкової атестації. Було легко, але це дуже відповідальна процедура. Я особисто перевіряв 3 рази. Потрібно, головне, не заплутатися в цифрах. Процедура реєстрації займає в середньому півгодини. Потім учні від руки заповнюють роздруковані заяви та вклеюють фото. Я багато разів перевіряла, тому що хвилювалася, чи правильно, чи ні. Напевно, і прізвище, і ім'я разів 5 перевіряла, щоб все було вірно. 44 пакети документів із заявами, реєстраційними картками та ксерокопіями складуть до ось цього конверту та відправлять рекомендованим листом. Клас А і, відповідно, клас Б. Беру ці документи, кладу знов-таки в цей конверт, заклеїмо даний конверт і сюди приклеїмо адресу. З моменту, коли Одеський регіональний центр отримує ці документи, вже на сайті тест-портала з кабінету керівника ми будемо бачити прізвище учнів про успішне проходження реєстрації або певні інформаційні повідомлення у випадку, коли щось потрібно буде підкоригувати. Реєстрація триватиме по 19 березня і ще 2 тижні дається на перереєстрацію. У Кропивницькому всі школи відправили документи до Одеського центру оцінювання якості освіти. На Кіровоградщині з усіх шкіл ще 7% закладів оформили, але не відправили пакет документів. Основна сесія ЗНО розпочнеться 22 травня тестом із математики. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем. Кількість боржників зі сплати аліментів в області зменшилася на 1500 за місяць дії нового законодавства. Про це повідомили представники обласного управління юстиції під час прес-конференції. Нагадаємо, 6 лютого в дію вступив закон про посилення відповідальності за несплату аліментів. Якщо боржник ухиляється від виплат протягом півроку, він не може виїхати за кордон, керувати транспортними засобами, полювати і зберігати зброю. На Кіровоградщині налічується 18,5 тисяч боржників. З 8 тисяч осіб аліменти стягуються через офіційні перерахування з їх заробітних плат. 6 тисяч розраховуються самостійно, решта вже потрапили під дію нового закону. Представники юстиції вважають, що нововведення ефективні. На підтвердження своїх слів наводять приклади. На користь доньки чоловік сплатив 23 305 гривень.
у зв'язку з тим, що йому заборонили право виїзду за кордон, полювання і керувати автомобілем. Одразу прийшов. Так само іншому у Подільському 41 219 тисяч на користь сина сплатив у зв'язку з тим, що винесли ці постанови. Система нашої часто виконавці звільняється. Після того, як боржник сплатив, вніс всю суму заборгованості або на депозитний рахунок відділу, або безпосередньо на кратковий рахунок стягувача, він надає квитанції. І державний виконавець повинен не пізніше наступного дня всі ці дані вивести з реєстру боржників, а також скасувати свої постанови про заборону полювання, виїзду за кордон. У Кропивницькому військовій прокуратурі подарували автомобіль для роботи у зоні АТО. БМВ 2009 року випуску управління юстиції конфіскувало в кропивничанина через порушення правил ввезення на територію України. Після машину виставили на продаж через систему торгів арештованим майном. Покупців не знайшлося, тому авто вирішили безкоштовно передати для потреб військової прокуратури. Машина поїде у Краматорськ. Це вже другий автомобіль, який управління юстиції передає на передову. Ми маємо надію, що нашим хлопцям, бійцям ці автомобілі стануть нагоді і допоможуть захищати, боронити наші кордони і нас з вами тут в мирному житті. Ну, а ми будемо зараз дивитися на ті автомобілі, які в нас ще є, які можуть стати в нагоді для забезпечення захисту нашої країни. Ясно, що будемо вдячні, що їздити на УАЗіку, що їздити на нормальному автомобілі, щоб швидкість, комфорт. Доступно, якби не привлікаєш так внимання, що воєнна техніка. Ну, багато плюсів в цьому є. Проведемо ТО і там поміняємо масла, фільтратики, і машина буде рухатися. Буде допомагати, як говориться, хлопцям. 39 матчів за 3 дні. У Знам'янці пройшов жіночий чемпіонат України зі снукеру. Це різновид гри у більярд. Принцип полягає у тому, щоб за допомогою кию і білої кулі закотити в лузи 15 червоних і 6 кольорових куль. Участь у чемпіонаті взяли 18 спортсменок з 4 міст України. Хто переміг, розповість Олександр Сметанко. У Знам'янці зібралась рекордна для чемпіонату України кількість учасниць, говорить головний суддя турніру киянин Євген Камальков. Это редкость для Украины, потому что до этого этот спорт представляли только мужчины в основном. Такое количество участников – это даже редкость не для Украины, а для всех стран постсоветского пространства, возможно, даже и ближнего зарубежья, потому что женщины немножко пока меньше играют. Собралось 18. Учасниць. До цього не було такого, було 8-9. За медалі змагались спортсменки з 4 міст. Цього року ми не обмежували кількість учасниць міста Львів, Кропивницький, Знам'янка і Київ. Серед учасниць турніру – дві чемпіонки країни – кропивничанка Маргарита Лісовенко та Марія Бучарська з Києва. Я не знала, куди я їду, і дуже здивовано, приємно. Тут дуже тихо, дуже зручно, тепло, ніхто не мішає. Все сприяє для того, щоб грати. Бути сконцентрованим на грі. До снукеру чемпіонка перейшла з пулу. Цей вид більярду не схожий ні на який інший, говорить Марія. Це дуже розумна гра. Треба думати, завжди думати. Якщо ти не думаєш, тобі не треба грати в снукер, тому що ти не зможеш виграти. Своєю головною конкуренткою киянка бачила 11-річну кропивничанку Маргариту Лісовенко. Я бачила, як Маргарита грала. Останній раз ми з нею були в Києві, якісь там змагання були, і я була приємно вражена. Я ніколи не дивилася, як вона грала. А тут я подивилась, і дівчинка дуже добре забивала, дуже добре. Молодець, вона там з хлопцями змагалася і там давала їм жару. Минулорічна чемпіонка країни Маргарита Лісовенко очікувала від турніру важкої боротьби. Цей турнір буде складний, я постараюсь виграти, постараюсь, ну, хороший результат зробити. На цьому турнірі Маргарита зупинилася на стадії півфіналу і разом із мамою Анною Лісовенко здобули бронзові медалі. У фінальному матчі зустрілися Марія Бучарська і 14-річна Поліна Самойленко зі Знам'янки. Гра тривала 2,5 години. Чемпіонкою країни зі снукеру вдруге стала киянка Марія Бучарська. Поліна Самойленко вперше виграла срібло національних змагань. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий. День за днем. Наразі це усі новини. До зустрічі у «День за днем».